4 приватні будинки, огорожі та місцевий цвинтар пошкоджені внаслідок ворожого артилерійського обстрілу села Біленьке Запорізького району. Зокрема, в оселі Анастасії Камаєвої від вибуху вибиті шибки, частково зруйнований дах та побита поруч припаркована машина. Тут у нас? Оце воно тут, і отам аж внутрі у нас осколок лежить. Пані Анастасія каже, вибух пролунав вчора близько 21:20. Як тільки світло включили, і через минут 5 вибух, і провода тут порвало у нас. Так що і світло пропало. Троє дітей, хлопців, знаходилися в тій кімнаті, яка один робив уроки, два гуляли, а менша донька, ми з нею в середній кімнаті були. Дуже злякалися. Так що ми пряталися в підвалі. Нині родина власними силами лагодить будинок. Це поки наше, а так нам повинні допомогти. Це сільська рада, так. Ми вже заяву написали. Один зі снарядів влучив у місцевий цвинтар. Там від удару пошкодило огорожу та понівечило надгробки. У мене ще батько в кінці кладовища похований. Сказали, там десь попало. А оказується, попало сюди. Це тесть, теща і жінкин брат рідний. З могилами все в порядку? З могилами, так, да, тільки по стіклу, бачите ж ви, осколками, походу. Неподалік цвинтаря будинок Ірини Ільюшенко. Жінка каже, коли поруч влучив ворожий снаряд, від вибухової хвилі підкинуло на дивані. Одна жінка в домі, і от так от, звісно, злякалася. Це страшно, звісно. Будинку, значить, окно вибито, криша вся почти, можна так сказати, забор весь, ну і дом, звісно, кої-где. Бував артилерійський обстріл, саме артилерія 120 мм гаубиця. Це не град. Якби град, то було б страшніше. Відомо, що здійснили 4 прильоти по житлових будинках, по огорожах і на кладовище. Люди не постраждали. На даний час у нас створена комісія. Є така по випадкам руйнування на території громади. Виїжджає комісія, ми складаємо акти і отримали через Запорізьку обласну військову адміністрацію будівельні матеріали. І ці будівельні матеріали будуть видані кожному громадянину, який постраждав. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.